А тепер цехова пісенька, яка підкреслює радість бесіди, як то співалося в одній козацькій. Добре тає бесідонька, де отаман є, чи там він раду всім дає, хоч сам не п'є, але ще лучше, ще краще там, де отець і мати є. А тут цехова пісня, де і отець, і мати – це пан цехмайстер. Про Купріяна, записана Оленою Пчілкою на Волині. Від волинських лірників, так вказано. А там Лен навспів лишився, тільки наспів. Бог ратує, що наш батько не скачує. Бере Івана і Дем'яна, Грицька, Петра і Степана, Максима, Семина, чий Терека. Зібралася компанія, невеличка, але чесна. Єдині сіли по один біг, другі сіли по другий біг. Купер'ян найстарший посеред їх. Зібралися ми тутечки, непростії люди ремісні. То писарі, то малярі, то музики, то дзвонарі, то шевчики, то крамарі, то ковалі, то слюсарі, пивовари, виновари. Купер'ян цигмайстер над соломою. Собі трошечки понапивались. Хто маючий, хто багатий, хто покірний, хто завзятий, хто вродливий, хто хороший, хто музичний, з річом грати. А Купер'ян каже, я весь в злоті. Петянка, шей Петяна, кличує батька Купер'яна. І біжить Ганка, шей Данилка, тікай татку, куди вихто, бо мамо не йде, всі біда буде. Ж
Є дні, кажуть, іскримося, дороги, кажуть, признаймося. Єден каже, сьогодні тихо, другий каже, буде лихо, а Котер'яна каже, якось то буде. Ну, дай Боже всім слухавшим. На здоров'я. Дякую.